Доброго ранку, наш ранковий ефір триває. Далі будемо спілкуватися із надзвичайно цікавою особистістю. Це людина-фахівець-кодеколог. Професія, що допомагає досліджувати старовинні рукописи, старовинні книги. І не тільки. З нами на зв'язку вже український науковець Станіслав Волощенко. Він народом з України, з Львівщини, але зараз перебуває у Польщі на стажуванні. Стасе, тобі доброго ранку. Добрий ранок, Даниїл, і всі наші телеглядачі. Радий всіх бачити і бути з вами. Це насправді дуже навзаєм. У нас у глядачів сьогодні є можливість познайомитися із цією професією. От мені цікаво спитати, коли ти під час дослідження тримаєш в руках книгу, якій 200, 300, 400 років і більше, так, ти фахівець, ти холодно її опрацьовуєш, але ти не маєш, про що думаєш, що уявляєш, коли безпосередньо ця праця була створена так давно? Ну, найперше, мені цікаво, коли книжка була створена, ким була створена, з якою метою і які люди були з нею пов'язані. Ти правильно сказав, що, наприклад, я працюю з півтисячолітніми книгами. Наприклад, тут в Кракові я працював з книгою, яка датована 13-14 століттям і називається «Левричівське Євангеліє». Вона переписана на пергаменті. І там понад 13 записів різних заможних людей від 14 століття до 17-го, які дарували цьому монастиреві, церкві різні дарунки. Наші режисери зараз можуть показати на екрані безпосередньо тебе у процесі роботи і ті праці, які ти вивчаєш. Перед ефіром довелось почути таку цікаву річ від тебе, що історія, яка викладається у школі, і історія академічна в університеті – це дві різні речі. Як ти усвідомив, що тобі цікава саме ця галузь, а саме безпосередньо робота із документами, і документами непростими? Розумієш, Даниїла, дійсно, коли ми в школі вчимо історію, вона якась така зрозуміла, чітка, послідовна. Це тисячі, сотні тисяч дат, які потрібно завчити. А коли ти працюєш з джерелами, ти бачиш живу людину, яка жила в конкретну епоху, в конкретний час, робила свої справи, дарувала, купувала, кохала, помирала, відписувала своє майно. І коли в тебе перед очами постає справді реальна людина, це тебе закопує в цю історію. Вона олюднюється. Перед нашим ефіром ти говорив про те, що вивчення саме книг тобі подобається тим, що книга – це безпосередньо єдиний комплекс і історії, і культури. А якщо говорити про старовинні рукописи, стилі писання книг, книги, які переписувалися століттями, які традиції різних регіонів має Україна щодо писання книг? Як от можна відстежити стилі конкретного регіону у стилі переписування книг? Ну, кодекологи, палеографи вирізняють, переважно, якщо ми говоримо про українські землі, це Київщина, Волинь, Галичина і оці землі, які зараз є в складі сучасної Польщі, це Перемиші. Кожен регіон мав свій неповторний стиль письма, так як і свою культуру, і свої традиції. Я найбільше займаюся півуставним типом письма. Мене найбільше цікавить Волинь, зокрема Пересопницьке Євангеліє, створене на Волині, але переписане Михайлом Василевичем із Сянока. Він був сином протопопа Михайла Волинця, який також був переписувачем. І, зокрема, Михайло Васильович у Пересопницькому Євангелії пише, що він навчився ремесла у свого батька. І, судячи з інших рукописів, зокрема, апостоли рукописного, який зберігається в Варшаві бібліотеці, то і його близькі родичі також займалися цим ремеслом, тобто воно передавалося. Зазначу для наших глядачів, що наш співрозмовник знає дуже багато про той документ, який відомий майже всім українцям, це Пересопницьке Євангеліє, яке залучають під час інаугурації президентів уже протягом тривалих років. Стасе, розкажи, будь ласка, про саме цю переписану книгу. Знаємо, що її прикладів є багато, але безпосередньо книга, яка постає під рукою новообраного президента, в чому унікальність саме цього екземпляру? Як її зберігають? Як дбають про те, щоб документ був збережений в доброму стані не одну сотню років? Ну, це гігантський кодекс, переписаний на пергаменті. Мені поталанило минулого року, восени, перед стипендією.
попрацювати з оригіналом. Я працював цілий робочий день з кодексом. Сама книга переписана у середині 16-го сторіччя. Робота тривала понад 5 років, від 1556 по 1561 року. Починалася робота у Ізяславі на Хмельниччині, у Дворецькому монастирі, і завершилась у Пересопниці. І таким чином її називають Пересопницьке Євангеліє. Цей кодекс є винятковим, тому що дуже мало книг, переписаних, власне, на пергаменті у цей час. Тому що був яскраво використовувався папір. Цей кодекс пов'язаний з дуже визначними людьми в нашій історії. Зокрема, це гетьман Іван Мазепа, який в 1701 році виготовив оправу для цього кодексу. Тарас Григорович Шевченко описував, будучи членом археографічної комісії. І найголовніше, що книга переписана розмовною, літературною, українською мовою. Тобто вона доступна безпосередньо для широкого кола, і найголовніше, люди зможуть її зрозуміти. Для наших глядачів зазначу, що зараз Станіслав Волошенко перебуває у Польщі, у Кракові. Безпосередньо завдяки своїй роботі, професія кодеколога, робота послідного дослідника дає можливість перемагати в грантових програмах і здійснювати наукову діяльність поза межами країни. Цей приклад справді надихає. Тобі дякую за ранкове спілкування. Нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку був кодеколог Станіслав Волошенко. Ми спілкувалися про цікавинки, які стосуються українських старовинних рукописів, які зараз вивчаються кодекологами.